Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про дріфт у Forza 5. Дуже багато питань у TikTok та YouTube, трошки поділюсь своїм досвідом. Давай спочатку покажу свій сет для гри. Я маю бюджетне кермо Logitech на 900 градусів оберт із зворотнім зв'язком, ручне гальмо, яке я зробив із джойстика та накрутив на нього півника. Також я маю шифтер для перемикання передач, він на 6 передач плюс задня. Це все, що нам потрібно для дріфта. Важливо, я маю дві педалі замість трьох. Педаль, яка йде як гальма за змовченням, я замінив у налаштування гри на педаль щеплення. Ручне гальмо та щеплення робить дріфт таким, яким ви бачите його в Ютубі. І так, ближче до діла. Педалювання. Гашетку ми не давимо у підлогу, не треба навалювати на всю, приблизно на 70-80%. Залиште невеликий запас на той випадок, якщо вам треба додати газку, щоб залишитись у дрифті і пройти довгий поворот. Інакше машину просто розверне або вирівняє. Педаль щеплення в даному випадку – це контроль тяги, потрібний для утримання двигуна на потрібних оборотах, коли ви відпускаєте газ та смикаєте ручне гальмо. Ручне гальмо та щеплення зажимаються тільки разом. Інакше машина втратить оберти і дріфт не вийде. Якщо ви не маєте ручника – майте. А серйозно, просто пару разів вдарте по педалі щеплення, щоб різко підвищити оберти та зірвати машину в занос, а потім контрольований занос, тобто дрифт. Це зветься клатч-кік. Ручне гальмо – це ініціатор заносу. Ним різко блокуються колеса, щоб авто почало дрифт. Пам'ятайте про щеплення. Ручником можна під час дрифту трохи підправити кут або швидкість авто. Ну і якщо вам треба зробити розворот на 180, також смикайте його. Це дуже добрий інструмент для контролю у дрифті. Якщо ви маєте дешевий руль, як я, і він має 900 градусів, але, скоріш за все, він має недостатньо потужний двигун для того, щоб встигати передавати зворотній зв'язок, виставте кут поворота на 540 або на 400 градусів. Та не мучайтесь і не ламайте останнє. Менше ставити немає смислу, бо вже можна і на клаві тоді клацать. Давайте я покажу вам свої налаштування управління. Я не буду загострювати на цьому вашу увагу, натиснете паузу та розглянете. Не обов'язково копіювати мої, але від них можете відштовхнутися. Перейдемо до практичної частини. Зазвичай не на крутих кутах використовуються друга та третя передачі. Якщо треба пройти довгий поворот, то як тільки ви бачите, що машина не дотягує, перемикаєте на четверту, даєте газку та робите клатч-кік. Вам треба навчитись відчувати, коли ваша машина починає зриватись в занос. Все дуже банально. Стали, зажали щеплення, натиснули газ і відпустили щеплення. Декілька разів зробите і зрозумієте. Далі, коли ви вже відчуєте ту межу зриву автівки, починається дріфт. Важливо, дуже багато людей тримають кермо так, ніби це все, що в них є. Це велика помилка. Зворотній зв'язок почне повертати кермо сам. Вам потрібно тільки легенько його направити в потрібну сторону. Вам залишається тільки вчасно його зупинити, щоб вас не розвернуло, і полегенько підкеровувати, щоб дрифтити у потрібному напрямку з потрібним кутом. Заходити у поворот можна з ручника та клатч-кіком. Я віддаю перевагу ручнику. На швидкості я тисну щеплення і тягну ручник, при цьому повертаю кермо у бік поворота, щоб задати підходящий кут, і коли бачу, що все бажане вже досягнуте, відпускаю все і одночасно даю багато газу, повертаючи кермо у напрямок зворотній від поворота, який проходжу. Далі, коли дріфт розпочався, я трохи скидаю газ. І тут починається контрруління. Воно утримує машину в дрифті та не дає їй розкрутитись. Не треба безглуздо викручувати кермо до упору, треба відчути, куди підкручувати руль. А це вже тільки ваша практика. Якщо вас починає розкручувати, то одразу тягніть ручник разом з щепленням і кермом виправте кут. Потім відпускайте все і давайте газу. Сподіваюсь, це відео вам допоможе. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я дуже хочу стати ютубером.